Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу цієї години, які наступної для вас у студії працюю я, Софія Трощук. До цієї години ми з вами будемо перебувати на міжнародній арені, оглянемо важливі заяви, які надходять звідти, поговоримо як про добре, так і про погане, але спершу ми з вами почнемо з одіозного, з Дональда Трампа. На жаль, така наша доля. Цю тему на порядку денному будемо тримати до 5 листопада, до виборів президента у США, які заплановані саме на цей час, а то і більше. Ми сподіваємося на те, що підтримка України Сполученими Штатами триватиме і надалі, що вона буде стратегічною не тільки для України, а й для Європи, адже через російське вторгнення під загрозою увесь регіон. І про це ми з вами також до цієї години детальніше поговоримо. Але давайте спершу оглянемо з вами важливу інформацію, яку маємо на порядку денному, і яка стосується саме тих загроз, які Росія становить для нашої країни. Я би хотіла, аби ми з вами зараз коротко оглянули карту тривог, яка є станом на зараз в Україні. Адже сигнали повітряної тривоги тривають у Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській і Дніпропетровській областях. У повітряних силах ЗСУ повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу в областях, де оголошена тривога, закликають не ігнорувати ось цих сигналів і перебувати в областях. Для низки регіонів це вже не перша, а щонайменше друга, то й третя тривога за початок цієї доби. Тож залишаємося пильними, обговорюємо з вами загрози, але пам'ятаємо найважливіший висновок – це берегти себе, берегти своїх рідних, перебувати в укритті і моніторити офіційну інформацію, яка надходить від повітряних сил України. Тамтешні аналітики одразу повідомляють про загрози для різних регіонів і розповідають, про яке саме озброєння ворога йдеться. Дякую вам за те, що бережете себе. Це теж дуже і дуже важливо для нас, тому що життя – це те, що росіяни хочуть у нас відібрати. Не дамо їм цього зробити. Ну, а тепер переходимо потрохи з вами на міжнародну арену. Давайте усе цікаве звідти обговорювати і починаємо із інтерв'ю Дональда Трампа. Кандидат у президенти США Дональд Трамп дав інтерв'ю американському мільярдеру Ілону Маску. Зокрема, вони обговорили війну в Україні та передвиборчу кампанію екс-президента США. Перше запитання Ілона Маска стосувалося замаху на Трампа 13 липня під час передвиборчого мітингу у Батлері, штат Пенсильванія. Я нагадаю, що тоді стрілець намагався поцілити у Дональда Трампа, але влучив лише по вуху. Згодом Дональда Трампа відвели звідти, надали йому медичну допомогу. Зараз він, принаймні, стверджує, що почуває себе достатньо нормально. Стрільця, за попередньою інформацією, затримали. Ну, я нагадаю, що після того міжнародна преса рясніла також заголовками про сміливість цього кандидата у президенти, адже коли Служба безпеки намагалася його забрати і повести до безпечного місця, він підняв кулак вгору, і це стало таким собі символом для республіканців, які, здається, ще більше увірували у свого кандидата в президенти. Це було диво для тих людей, які не вірять в Бога. Я думаю, так, ми всі повинні почати думати про це. Я віруюча людина, тепер я більше віруючий, сказав Трамп. Екс-президент заявив, що планує повернутися до Батлера, де на нього вчинили замах, аби провести мітинг уже в жовтні. Загалом одіозні персоналії спілкувалися і про внутрішні питання, і про зовнішню політику. І у виданні CNN підрахували, що у розмові з Маском Трамп зробив щонайменше 20 неправдивих заяв. А почав він цю маніпуляцію, назвімо так, із Камали Гарріс і в'язнів. Трамп заявив, що його конкурентка на виборах хоче звільнити всіх ув'язнених, які перебувають під вартою, і деякі з цих хлопців дуже погані, зазначив Трамп. Це щойно вийшло. Ну, це неправда, немає жодних підстав для твердження, що Гарріс хоче звільнити всіх ув'язнених, які перебувають під вартою. Схоже, Трамп мав на увазі новини в консервативних ЗМІ, які повідомили, що Гарріс у 2019 році
невдало балотуючись на праймеріз президента від демократичної партії, заявила, що хоче закрити приватні центри утримання іммігрантів. Далі Трамп заговорив про цифри міграції. Він стверджував, що за Байдена та Гарріс, цитую, мільйони людей приїжджають щомісяця. Це також неправда, підсумовують в CNN. За часів правління Байдена і Гарріс не було жодного місяця, коли навіть близько мільйонів людей незаконно в'їжджали до країни. У піковий місяць під час цієї адміністрації для того, що уряд називає зустрічами на кордоні, це грудень 2023 року, було 370 тисяч 890 мігрантів, навіть якщо враховувати так звані втечі людей, які уникали прикордонного патруля, щоб проникнути до країни. Немає жодних підстав для твердження, що якісь там мільйони людей в'їжджають за один місяць. Трамп також зробив неправдиві та оманливі заяви про глобальне потепління, адміністрацію Байдена та судові справи Трампа, ситуацію до права на суд, військову техніку, Афганістан, покупки Китаєм іранської нафти, Іран та фінансування так званих терористичних груп, торгівлю з Європою, допомогу Україні, вибори 2020 року, депортації до Центральної Америки, міграцію та Конго, Венесуелу та злочинність. І на цих темах намагався емоційно розповідати неправду, принаймні так стверджують журналісти CNN. Тепер давайте ближче до України. Згідно зі словами Трампа, чинний президент Байден почав говорити про членство України в НАТО, що начебто дало підстави для російського диктатора Путіна вторгнутися в Україну. Кандидат у президенти США наголосив, що він добре ладнав з Путіним і багато разів застерігав його від повномасштабного вторгнення в Україну. Байден почав говорити такі дурні речі. Наприклад, він сказав, що Україна може бути країною НАТО, але Росія ніколи б не погодилась на це. Війна мала нульові шанси початись, якби я був президентом. Кандидат у президенти США каже, що якщо стане головою Білого Дому, то почне говорити із керівником Кремля. Він також розкритикував Європу, яка начебто недостатньо допомагає Україні. Я кажу, чому ви не зрівняєте суми? Чому вони не платять те, що платимо ми? Трамп сказав Маску, чому Сполучені Штати платять непропорційно більше за захист Європи, ніж Європа. Це не має сенсу, це несправедливо і це потрібно вирішити. Тоді колишній президент, здавалося, загравав з обіцянкою скоротити допомогу Києву перед тим, як вийти із ситуації, і замість цього похвалив Зеленського за те, що він впорався з телефонним дзвінком, який призвів до першого імпічменту Трампа в грудні 2019 року, після того, як його звинуватили в прагненні вплинути на вибори 2020 року, спираючись на українського лідера для розслідування чинного президента Джо Байдена та його сина Хантера. Детальніше про одіозне інтерв'ю, а також інші заяви наших американських союзників говоримо далі з нашим гостем. Юрист-аналітик Андрій Вігрінський уже приєднався до нашого етеру. Андрію, вітання тобі. Дякую, що традиційно приєднуєшся обговорювати найважливіше. Доброго дня, Софія. Завжди радий. Я перед тим, як почнемо, поставлю уточнювальне питання. Чи була у тебе вже змога ознайомитися з інтерв'ю Дональда Трампа, бодай з тими головними тезами, які, ну, звісно, оскільки ми на українському телебаченні, стосуються саме нашої держави? Да, першу годину я прослухав. Ну, скажімо так, соцмережа Ха не самий зручний спосіб, власне кажучи, сприйняття контенту, як з точки зору якості, так і з точки зору там прискорення і інших речей, але годину я прослухав в оригіналі. І ті цитати, які ти приводиш, ну, вірніше, приводить CNN, вони не повні. Ну, тобто, це не означає виправдання Трампа, там просто контекст трошки на два речення раніше починається. І з прив'язкою до України, і там заяв Байдена про членство в НАТО, Трамп починає розмову, чи, вірніше, спілкується з Маском. Маск, до речі, теж поганий інтерв'юєр. Це так, між нами. Дуже багато мекань-бекань, типу, ну це катастрофа. Але вже що маємо, то маємо. Мільярдери вони такі, не скрізь досконалі. Трамп починає з того, що коли Путін почав згруповувати війська вздовж кордону України, це означало, що він готовий до певних типів переговорів зі Сполученими Штатами в питаннях, які стосуються там і безпеки в цілому Євразійського континенту, і в питаннях, які стосуються безпеки і вирішення на той момент Мінського процесу, там чи в нормандському форматі, чи безпосередньо в Мінському, з питань, які стосуються України. І замість того, щоб піти на діалог з питань безпеки,
Байден почав робити необдумані заяви про незворотність там членства України в Північно-Атлантичному альянсі. За великим рахунком, ну, для стороннього глядача, там це уточнення, воно не зовсім релевантне чи важливе, але якщо прослідкувати характер взаємовідносин і характер комунікації, який відбувався між Білим домом і Кремлем в той період часу, вже далекий період часу, по-моєму, 2021 року, да, то насправді відбувалася потім зустріч двохстороння між Байденом і Путіним. Це, ну, влітку, по-моєму, було. Після цього були ще декілька етапів переговорів чи підготовки до переговорів, навіть у випадку, який стосується ультиматуму Кремля, пов'язаного із переміщенням сил і спроможностей Північно-Атлантичного альянсу з тих кордонів, які вони зайняли в рамках трьох етапів розширення НАТО. Тобто, фактично, якщо дивитися на історію взаємин і діалогу між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки до повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року, вони дійсно мали місце, і вони дійсно стосувалися інфраструктури безпеки Північно-Атлантичного альянсу вздовж зони інтересів Російської Федерації. Але це не є виправдання агресії, треба теж це зрозуміти. Да? Це фактично, ну, Трамп в своїй властивій йому манері, доволі спрощені і, скажімо, на широкий загал, ну, тому що там на ранок близько 64 мільйонів переглядів, чи, вірніше, прослуховування цього інтерв'ю було. І я не думаю, що кожен із тих, хто прослуховував, він відноситься до категорії тих людей, які там онтологічні аналізи проводять про те, як розвивалася дипломатія, чи скільки зустрічей було у Лаврова і Блінкена, скільки разів звучали слова про неподільність безпеки, неможливість фактично убезпечувати себе за рахунок інтересів іншої країни і так далі. І в певній формі інтерпретації дійсності, дійсно, така версія, яку озвучує Трамп, вона має місце, вона властива, ну, скажімо, не ідеалістам з точки зору політичного естеблішменту в Сполучених Штатах, а і не консерваторам, а є, власне кажучи, представники течії реалістів, і до них відносяться доволі відомі особи, ну і пан Мершаймер один із них. Тобто вони теж оцінюють політику. Тут не стільки питання, знову ж таки, про Україну, скільки про політику Сполучених Штатів у сфері безпеки на євразійському континенті. І вони говорять про те, що дійсно в якийсь момент часу Сполученим Штатам потрібно було зупинитися в частині розширення Північно-Атлантичного альянсу чи політичних заяв з даного приводу, бо цей момент настав період там високих цін на нафту в Російській Федерації, коли вона вийшла з того піке і дефолту, який був в 90-х роках, і поступово, ну, Сполучені Штати не належну увагу надали і колись в промові Путіна, яка була озвучена на Мюнхенській конференції з безпеки і так далі. Чи є ці думки мейнстрімними? В Україні точно ні. Ну, тобто, люди зазвичай не схильні слухати цих людей. Цих людей не цитують наші засоби масової інформації. І, ну, напевно, це один із тих недоліків, які має наше інформаційне суспільство. Воно все-таки відноситься до, ну, політики, скажімо, консервативно-реалістичного погляду на зовнішню політику і політику безпеки з певною формою недовіри і більше віддає перевагу, скажімо, тим, хто все-таки схиляється до ціннісної орієнтації міжнародної політики, хоча це не зовсім і не завжди вірно. Ну, але хто ми такі, щоб людей засуджувати, тим паче представників нашої прекрасної ліберальної преси? Андрію, а от як ця теза про Байдена, НАТО, Путіна, тобто все, що ти щойно проговорив, може повпливати на майбутнє нашої країни? Тому що такої стратегії Дональд Трамп дотримується не лише у цьому інтерв'ю, а й в інших своїх публікаціях. Частково воно перегукується також із публікацією прем'єр-міністра Британії Боріса Джонсона, який писав теж про подальше потенційне поліпшення стосунків із Кремлем тощо. Я розумію, що зараз прогнозувати точно не будемо, хто там переможе на виборах президента, ставки робити не будемо, але гіпотетично, от якщо Дональд Трамп і його команда приходить до влади, і він використовує ті наративи, які використовував у інтерв'ю, яке ми слухали. Наскільки це загрозливо в плані і приєднання України до різних альянсів, в плані довгострокової підтримки України Сполученими Штатами Америки тощо?
Я згоден з тобою, Софія, із тою тезою про те, що прогнозування в українських широтах це не є, ну скажімо, сильна сторона чи козир. Ми цим не займаємось. А головне, не займаємось чому? Тому що ну, фактологічний аналіз того, що не стосується заяв, він не зовсім ну, буде відповідати нашим оптимістичним очікуванням. Бо насправді прогнозувати можна. Великі країни, ну Сполучені Штати є великою країною на планеті Земля, да, фактично лідером і демократичним, не лише демократичним. Критичного світу, але економічного зростання військової могутності поки що. Військової поки що. Хоча вони визнають, що в певних компонентах військово-морських сил Китай вже їх перевершив. І вони надіються чи сподіваються вийти на паритет за кількістю суден, які можуть бути задіяні під час військових кампаній, чи в Тихому океані, чи в інших локаціях лише до 42-го року. Це така от цікава несподіванка для наших глядачів, якщо комусь цікаво. Да? Але великі країни не мислять своє майбутнє короткими циклами. День-два післязавтра. Вони мислять ну, десятиліттями. І в Сполучених Штатах є документи, які це висвітлюють. Вони відносяться до двохпартійних, двохпалатних документів стратегічного характеру, в яких оцінюється питання безпеки. Одним із елементів безпеки, безперечно, є альянси для Сполучених Штатів. Це як чому альянси важливі да, для США. Вони теж цього не приховують, вони пишуть про це прямо. Просто ну, в нас звичка втрачена аналізувати документи. Тому що перші союзники першими приймуть удар на себе у випадку, скажімо, просування військ. Друге, союзники – це ринки збуту товарів і ринки, які дозволяють фактично економічно зміцнюватись Сполученим Штатам. І в останньому документі, який стосується стратегії національної безпеки Сполучених Штатів на період оглядних там плюс-мінус 15 років, вони згадують і про Європейський Союз, і про Північно-Атлантичний альянс, і про Україну. І з приводу України я от вимушений розчарувати наших громадян. Немає в цьому документі планів, які б звучали розширення Північно-Атлантичного альянсу за рахунок України. Україна розглядається як плацдарм стримування Російської Федерації. Росія, Україна розглядається як країна, якій потрібно допомагати. Потрібно допомагати в тому числі шляхом надання озброєнь, в тому числі і сучасних, використовуючи відповідно. Я цитую практично дослівно для того, щоб ніхто не думав, що це якісь там мої епітети. Вони, можливо, є там складнощі з перекладом Гугла, але він дає саме такі переклади, що фактично як місце, де можна проводити випробування новітніх озброєнь, новітніх тактик для підготовки досвіду участі бійців Сполучених Штатах в подальших конфліктах. Про Північно-Атлантичний альянс в відповідних документах Сполучені Штати згадують як про необхідність посилення східного флангу шляхом оновлення відповідних озброєнь, шляхом, скажімо, посилення фінансування цих країн своєї сфери військово-промислового комплексу. Але коли вони говорять про країни Північно-Атлантичного альянсу на східному фланзі, вони говорять і про Угорщину, вони говорять про Польщу, але не про Україну. Тому у нас є як мінімум документи, які стосуються самітів країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, де мова про членство фактично не йде. Ну, незважаючи на те, що там згадуються і мостики, і світло на кінці цього мостика, але про оглядну перспективу членства там мови немає. У нас є стратегія національної безпеки Сполучених Штатів, яка узгоджена на рівні республіканців і демократів. І саме парламентарі чи законодавці, вони за великим рахунком будуть формувати політику Сполучених Штатів як більш стабільна субстанція, ніж президент, який приходить на посаду на 4 роки, ніж будь-яка політична заява пана Трампа. Для тих людей, кому цікава взагалі, ну, фактично, програма республіканської партії, я би сказав, що й демократичної, але демократична партія ще програми на оглядні вибори, як в Конгрес, так і президента, вона не представила. Ми очікуємо цю програму на цьому тижні. І, можливо, дійсно Камала Харріс якимось чином здивує і виборців в Сполучених Штатах, і, в принципі, світову спільноту. Але, по-моєму, 8 липня республіканці затвердили свою програму, в якої вони йдуть до виборців в Сполучених Штатах, і в якій якраз фактично відображається все те, про що говорив Трамп і Ілон Маск.
вони йдуть виключно. Тобто весь діалог, той, який мені вдалося прослухати, він йде повністю по програмі республіканської партії. Починається з міграції, починається з необхідності вилучення чи висилки відповідних людей, які не приносять користь економіці Сполучених Штатів. Потім в цій програмі, по-моєму, на пункті 5 чи 6 йде питання, яке стосується звільнення від оподаткування чайових. І це окрема баталія, яка сьогодні між демократами і республіканцями відбувається. І лише 8 пунктом йде недопущення Третьої світової війни. Як би дивно це не звучало. Але по логіці, скажімо, і діалогу між Дональдом Трампом і Ілоном Маском, от вони приблизно в такій ієрархії і рухались. Як в частині мілітаризації, так в частині drill, baby drill, да, це бури, дітка, ну, бури, це питання, яке стосується вивільнення енергетичних ресурсів і спроможностей Сполучених Штатів. Це все, що було озвучено ним, воно відображено в текстовому документі, який не є доволі великим. І в цій частині, в питаннях, які стосуються майбутнього України, треба зрозуміти, ну, що Сполучені Штати, вони знаходяться в позиції, яка називається скорочення видатків. Тобто, по відношенню до Європи, в цілому, як до континенту, вони бачать свою роль контролюючу і координуючу. Без участі своїх збройних сил в захисту відповідної країни. По відношенню до Азійсько-Тихоокеанського регіону, Азіатсько-Тихоокеанського, вони допускають залучення своїх збройних сил до конфлікту і можливості перемоги в цьому конфлікті. Але пріоритет у них – це захист національної державності на своїй території, бо вперше за часи існування фактично Сполучених Штатів, ну якщо ми говоримо про новітні часи, вони зазначають, що ну, за останніх там років 70-80, да, не було країни, яка в своїх стратегіях національної безпеки зазначала можливість атаки на територію самих Сполучених Штатів. Зараз відповідні положення, як вони вбачають там, як за матеріалами розвідки, є відповідно і в таких країнах, як Іран, і в таких країнах, як Китай, і в таких країнах, як Російська Федерація. Тому в першу чергу пріоритети національної безпеки – це своя батьківщина, друге – Азійсько-Тихоокеанський регіон, третє – це протистояння російській експансії в Європі, але протистояння на рівні координуючої ролі, а не в участі власними збройними силами. При цьому вони зберігають за собою стратегічну безпеку. Стратегічна безпека – це фактично сили ядерного стримування, які є підконтрольними Сполученими Штатами і розміщені на території відповідно країн Європейського Союзу. Не більше. І в інших випадках вони зазначають, що ми залишимося на території Європи, якщо не виникне більш пріоритетна ціль, яка потребуватиме захисту для нас. Да? І скрізь по тексту документу йде Китай, захист Тайваню, війна з Китаєм. Тобто у випадку, якщо цей пріоритет виникає, вони зменшують своє представництво в Європі і очікують нову лідерську роль серед країн Європейського Союзу, пов'язану в тому числі з додатковими витратами на власну безпеку і оборону. Останній саміт НАТО, який відбувся в Вашингтоні, позитивно відзначив те, що не всі країни, але більше двох десятків вивели свої видатки на оборону на рівень вище там, 2% ВВП. Але навіть самі Сполучені Штати зазначають, що з урахуванням викликів, які у них сьогодні існують, їхні видатки на оборону повинні складати інфляція плюс 3-5%. Тобто в цілому їм треба подвоїти з сьогоднішніх 800 мільярдів доларів витрати на забезпечення своїх збройних сил для того, щоб плюс-мінус на довгій динаміці вийти на паритет тим силам, які їм протистоять. Ну, на сьогодні це бажане, ніж дійсне, бо бюджет на 2025 рік таких видатків не передбачає. Тому в Сполучених Штатах є стратегічне бачення майбутнього, там є і питання, які стосуються України, і питання, які стосуються регіональної безпеки. Але є ще й зворотна сторона, аналізуючи ці всі події в Україні, ми абсолютно залишаємо осторонь ті документи, які є в відкритому доступі, яких можна прочитати, і які стосуються безпосередньо політики самої країни, до якої ми апелюємо щодо допомоги, щодо її участі, щодо її інтересів і так далі. Вона зі своїми інтересами, пріоритетами і видатками, вона вже визначилась, бо вона визначає, вона свою політику формує на десятиліття, а не ми, їй. Я от, Андрію, хочу поставити ще таке уточнювальне питання, бо частково про це йшлося, але от Дональд Трамп не вперше розкритикував Європу, яка начебто недостатньо допомагає Україні. Зрештою, тут
У чомусь він і правий, назвімо це так, тому що насправді загрози, які несе Росія, перш за все, постають саме для Європейського Союзу, для країн Європи, тому що неодноразово розвідки повідомляли український президент про те, що Росія не планує зупинятися на Україні, хоче йти вглиб Європи. І от, ну, в принципі, схожу тактику в цьому інтерв'ю використовував і Дональд Трамп. А на твою думку, чи здатна Європа справді наростити військове виробництво для того, аби більше допомагати Україні, ну і для того, аби і себе потенційно захищати, бо ну, минуло понад 2.5 роки повномасштабного вторгнення, і таке враження, що у Європейському Союзі намагаються дуже обережно говорити про ті загрози, які Російська Федерація для них становить. Я вже не говорю про те, що це був, ну, вагомий час для того, аби підвищити те військове виробництво, про яке стільки разів говорили, але, здається, досі не втілили в життя. А це не так просто зробити. Тобто навіть при наявності фінансового ресурсу, от ми до Європи повернемось обов'язково, навіть при наявності фінансового ресурсу в Сполучених Штатах, вони говорять, що втрачений промисловий потенціал, який, допустимо, в період Другої світової війни дозволяв цивільні підприємства, ну, допустимо, автомобілебудування, да, перепрофілювати під потреби ВПК. За цей час, ну, після того, як змінилася кон'юнктура і ми перейшли до глобалізму, який дозволяє вибирати місця, де розміщувати свої виробництва з меншими видатками на робочу силу, з меншими видатками там на енергоресурси, які використовуються, фактично промислові можливості як в Сполучених Штатах, так і в країнах Європейського Союзу по виробництву військової техніки, вони є на високому технологічному рівні, але не на масовому виробництві. Тобто виробляти умовно там 12 систем Patriot Сполучені Штати можуть, але не можуть збільшити кратно цю кількість, виходячи з потреб. А потреби у них в самих складає 150 систем. Тобто Трамп, до речі, в інтерв'ю Маску каже, ми маємо побудувати щось схоже на Iron Dome, да? Ну, так, залізний купол, який має місце в Ізраїлі. Так про це теж написано в документах Конгресу, і вони пишуть, що їм потрібно для посилення своєї протиповітряної оборони і протиракетної оборони, особливо на півночі, да? З огляду на ризики, які стосуються Аляски там і так далі, приблизно 150 систем. Ну, 150 систем вони вироблятимуть, ну, плюс-мінус 10 років. І от вони сидять і думають, де взяти можливості з виробництва. І кажуть, ви знаєте, напевно, треба припинити цю концепцію, що купувати для потреб Міністерства оборони лише те, що вироблено американцями. Можливо, треба вже дозволяти нашим країнам-партнерам, зокрема, я так думаю, вони дивляться в напрямку Японії, Південної Кореї, ну, скажімо, купувати обладнання у них. Тому, коли ми говоримо про те, що чи Європа нарощує, Європа, ну, от я знайшов цитату з комюніке за підсумками саміту НАТО в Сполучених Штатах, да, в Вашингтоні. Зазначається про те, що союзники активізували видатки на оборону, зокрема європейці і Канади, в них зросли ці видатки на 18%. Але цей рівень є недостатнім. І тільки 2/3 від країн Північно-Атлантичного альянсу виконують свої зобов'язання щодо 2% ВВП витрат на оборону. Німеччина планує, по-моєму, до 3%. Ні, Польща вже перевищила 3, планує вийти там, здається, на 4. Німеччина планує вийти на 3 десь там у 27-му році. І при цьому Німеччина всовує видатки на оборону, видатки пов'язані з ремонтом доріг, автобанів в Німеччині. Каже, ну, слухайте, це ж логістика. Ну, воно типу логістика, і начебто ви використовуєте кошти, ну, виходячи з вашого бюджету на потреби оборони, але ваші виробники говорять про довгострокові контракти. Да, ті контракти, які будуть на 10 років завантажувати їхні промислові виробництва. Німці працюють в цьому напрямку, вони дивляться в напрямку Східної Європи, в Чехії є хороші традиції, які стосуються виробництва озброєнь. В тому числі вони дивляться там десь в напрямку Угорщини. Вони купують підприємства, вони розміщують відповідні обладнання, навчають персонал. Але це все відбувається спокійно, бо вони не знаходяться в стані війни. Вони розуміють, що Сполучені Штати, з огляду на їх стратегічні документи, все рівно будуть тиснути, чи буде там Трамп чи Харріс, ну, по збільшенню видатків на оборону. Вони змушувати, і ці видатки на оборону європейці хочуть залишити на своїй території. І скільки б часу це у них не потребувало, ну, налагодження виробництва, треба буде 5 років. Ну, буде 5 років, будуть поступово це робити. Але тут треба, ну, ключове зазначити, да? Вони працюють в інтересах власної оборони, власних збройних сил. Ці всі потужності, які вони розміщують, вони не йдуть на 100% на потреби України. Вони йдуть в свій склад. Сполучені Штати в документі, який стосується їх національної безпеки і оборони, приводять такий приклад.
що за два дні інтенсивних обстрілів на полі бою в Донецькій області російська армія і українська в тому числі використовували таку кількість боєприпасів, яка в цілому розміщена на складах у Великобританії загалом. Тобто, от співмірність, да, того, що є у наших партнерів, що вони можуть надати. І коли от ви бачите статистику на полі бою, а у вас на складах того, що може вистачити при такій інтенсивності на два дні, ви працюватимете в склад чи працюватимете в напрямку постачання. Ну і тут немає, ну, типу, хорошої відповіді. Ну, ми ще більше поставимо і в один момент наростимо, скажімо, кількість цих боєприпасів. Сполучені Штати зазначають, що запас ракет у випадку конфлікту з Китаєм, ракет крилатих, ракет, які мають корабельне базування, буде використаний за декілька тижнів, можливо, за місяць у випадку інтенсивних обстрілів безпосереднього конфлікту. Ну, і при цьому вони готуються до затяжних конфліктів, що сучасні війни, вони не тривають там день чи два. Ну, от, і от як співвіднести те, що у вас на складах, чи у вас в резервах, те, чого вистачить на два тижні, ви готуєтесь до конфліктів, які триватимуть роками, і одночас вам потрібно збільшувати виробництво і при цьому ще постачати Україні. Ну, це не зовсім зручна позиція для аналізу в українській географії. Да, але, тим не менше, її потрібно враховувати, і про неї потрібно, ну, вона обумовлює дипломатичні кроки, вона обумовлює політичні рішення еліти тих країн, від яких ми залежимо. Тому Європа наростить з часом. Ну, третій рік триває війна, а вони наростили видатки на оборону, да, от, на 18% разом з Канадою. Це багато чи мало? Ну, з точки зору їх власної безпеки і того, що вони повинні виконувати по відношенню до України, це недостатньо. А бюджет по постачанню озброєнь на наступний рік для України, країни Північно-Атлантичного альянсу, визначили на рівні 50 мільярдів. Ну, от, ну, не 50, перепрошую, 40 мільярдів євро. Ну, от, власне кажучи, в рамках цих мільярдів вони й будуть рухатись. Це ще ми не торкаємося питання цін. Тому що надмірний попит, він штовхає і ціни вверх. Відповідно, цих 40 мільярдів сьогодні – це зовсім інші 40 мільярдів, які могли бути в 19-му, 20-му чи в 22-му році. Ось. Десь така от картина. Я на завершення нашої розмови хочу трохи поговорити про таке дещо інформаційний вплив інтерв'ю Трампа чергового. Ми знаємо, що у тому числі завдяки Дональду Трампу на світ з'явилося слово «постправда». Так? Це коли емоційні заклики політиків заходять в великі аудиторії краще, ніж раціональні. Тобто представляти якийсь там план, як би то в Україні було би тому, ремонту доріг, там нових лікарень, садочків. Це вже не так цікаво, як послухати якусь більш емоційну тираду. Ми щось схоже спостерігали у 2019 році, і от ми тут, у 2024-му, і усі виступи Дональда Трампа, вони уповають скоріше до емоційності. Вони намагаються закликати республіканців ставати на захист свого кандидата, ще більше його обожнювати у соцмережах після замаху. Його взагалі ніяк інакше, як воїн, не називають. Так, це, напевно, моя улюблена частина. Якось така зміна політики у бік емоційності загалом впливає на міжнародну політику. Тому що те, що ми бачили в 2016 році під час передвиборчої кампанії, коли Дональд Трамп, власне, став президентом, ми бачили це в 2019 році в українській політиці, і ми час до часу бачимо ось такі самі емоційні заяви, подекуди навіть маніпулятивні, на європейській арені, наприклад. От мали вибори до французького парламенту, і там також партії трохи між собою намагалися апелювати більше до емоцій, ніж до раціо. Да, ну, ти безперечно права, але є момент, який пов'язаний з тим, що великі країни, знову ж таки, ну, в Китаї ми не побачимо емоційну риторику. Ні від Сі Цзіньпіня, ні від Ван І. Ну, а співмірна велика країна, да, це, допустимо, ті ж самі Сполучені Штати. В міжнародній політиці, саме в міжнародній, вони емоціями не послуговуються. Бо міжнародну політику реалізовує не кандидат, а вже обраний суб'єкт, той, який наділений повноваженнями. Тому все те, що стосується зовнішньої політики, коли ти зустрічаєшся з рівними собі, і ти ведеш з ними діалог про серйозні речі, які оцінюються трильйонами доларів і долями мільйонів людей, це не емоційна оцінка. Знову ж таки, це ми говоримо про великі країни. Якщо ми говоримо про політичну агітацію всередині країни, ну, а як достукатись до виборця, який мислить категоріями емоцій?
Ну, так, та ж сама інформація, яку ми з тобою зараз обговорюємо, да, хвилин там 25-30, вона ж могла бути подана в зовсім іншому ракурсі. Я міг емоційно сказати, що все пропало, нічого не буде, і от людям це буде більш зрозуміло, ніж стратегія національної безпеки. Або іншої сторони подивитись на ті ж самі тези, сказати, дивіться, Сполучені Штати будуть з нами, бо от в тому-то документі написано, що вони Україну будуть підтримувати. Ну, але є ще як мінімум 98 сторінок, де вбачається трошки інший контекст. І от питання полягає в тому, що той, хто гониться за симпатію виборця, а саме виборець голосує з огляду на емоційний поклик, який він бачить, ну, і знаходить відгук в тому чи іншому кандидаті, ну, з ними ведуть діалог на емоційному рівні. Добре, погане, чорне, біле, загроза там в 20-30 мільйонів мігрантів, а потім буде 50-60, а вони позбавлять роботу афроамериканців чи темношкірих. Тому насправді треба захистити, і це ж прибувають ці злочинці, і от буде біда, ми перетворимося в цілому в країну, в якій важко буде ходити по вулицям. Ну, от такий діалог. Але це діалог на період виборчої кампанії. Це діалог для прес-конференцій, це діалог для прес-брифінгів. Це діалог, який ведеться з своїми громадянами, з якими не вбачається з точки зору масовості можливість вести раціональне обговорення. Для тих, кому цікаво, для цієї там вузької аудиторії, ну, в декілька відсотків. Я не скажу навіть Deep State, тому що Deep State – це окрема категорія чиновників, які розуміють, як повинні працювати інститут, що таке баланси, системи стримування, ризики, інтереси і так далі. Для тої частини академічної спільноти чи інтелектуальної спільноти, яка пише серйозні тексти, для неї існують звіти, документи, які ні середньостатистичний американець, ні, упаси Господи, середньостатистичний українець читати ніколи не буде. Але для таких суб'єктів є документи. В Сполучених Штатах є, в Китаї вони так само є, в Російській Федерації вони є. Ну, про Індію не знаю, ще не моніторив, ну, сподіваюся, не доведеться, бо будуть складнощі. Але якщо ми говоримо про Україну, я давно не потрапляли мені на очі стратегічні документи Ради нацбезпеки і оборони, не говорять про Верховну Раду, я взагалі мовчу, ну, чи, допустимо, Інституту стратегічних досліджень, в якому, допустимо, за аналогію з тим, як в Сполучених Штатах на замовлення Пентагону готують аналітичні звіти про можливий сценарій розвитку війни в Китаї. Це і шикарний документ з точки зору розуміння того, як приймаються рішення в питаннях безпеки і оборони в США. Ну, питання безпеки і оборони, да, ми ж говоримо, допустимо, про Пентагон і говоримо про міністра оборони чи командувача об'єднаних сил. Там же ж люди не обираються серед громадян. Це серйозні люди, трьохзіркові генерали, які мають відповідний досвід, які враховують ті всі ризики, з якими не йдуть до виборців, і з ними про це не говорять. До речі, в Сполучених Штатах зараз це одна із тенденцій, про яку вони говорять, це те, що треба змінювати суспільний наратив, бо громадяни сприймають там світло в розетці і наявність товарів з Китаю і все решта як даність, яка є статичною, яка не може бути змінена. Так само, як, ну, крім електроенергії, водопостачання, каналізацію і так далі. І громадяни втратили відчуття того, що це все забезпечується в тому числі силами оборони, забезпечується силою промисловості, і станом на сьогодні треба вести чи змінювати наратив в суспільному обговоренні, в тому числі обома партіями чи політиками обох партій, про те, що громадянам доведеться платити більші податки на потреби оборони, до громадянам і бізнесу доведеться виділяти з частини свого прибутку більші суми для потреб бюджету, бо лише бюджет може фінансувати власні збройні сили. Ну і вони в цьому напрямку, не перебуваючи в стані війни, готують і суспільну думку, планують готувати суспільну думку і змінювати свої правила щодо видатків. Тому форми цього будуть інші. Будуть форми пропаганди, будуть кінострічки про важливість служби в армії. Ну, це все машина пропаганди, вона включиться. Але це комплексне явище. І в цьому комплексному явищі на моменті виборів, ну, риторика одна, з точки зору стратегії розуміння цілей зовсім інше, і під ці цілі будуть вибиратися засоби. І да, ну, комплексне сприйняття і схожого характеру планування, воно властиве далеко не всім. На жаль, але бачиш, як добре, що ми з тобою завжди, коли обговорюємо теми з міжнародної арени, опуваємо саме до раціо, а не до емоцій. Щоправда, іноді мені видається, що потім наші глядачі сидять в такому емоцію, що там хіба ромашковий чай може допомогти, ну, але зрештою, це порядок денний наші нашої... Колеги, Софія, наші колеги цю ситуацію виправлять. Громадяни, залишайтеся з каналом Новин24, там наступні стріми будуть простіші.
Як то кажуть, кожному своє. А тобі, Андрію, дякую за те, що знайшов час традиційно для нашого етеру, за те, що поділився важливою аналітикою. Андрій Вігерінський, юрист-аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію на міжнародній арені говорили, зокрема, обговорювали інтерв'ю Дональда Трампа американському підприємцю Ілону Маску, який, до речі, напросився до Дональда Трампа очолювати адміністрацію. Звісно, наразі Трамп відповів, що залученість Маска була б для нього приємною, бо він є чудовим економістом, але далі цього розмова не зайшла. Будемо дивитися, як розвивається ситуація на міжнародній арені, саме ситуація у Сполучених Штатах Америки. Сподіваємося, що підтримка США, України не меншатиме, але, зрештою, певні ризики, які з Андрієм обговорили, все ж таки перед нашою країною постають. На цьому ми нашу етерну годину підсумовуємо, але не йду від вас традиційно без нагадування про допомогу українським силам оборони, які б новини не були на порядку денному. Найважливіше наше – це допомагати їм, як можемо і чим тільки можемо. Я нагадаю, що зараз 24-й канал має відкритий збір на автівку Nissan Navara і комплекс радіоелектронної боротьби для бригади «Помста». Вони перебувають поблизу Серебрянського лісу. Я нагадаю, що там, на Луганщині, важкі бої насправді тривають, і там перебуває, зокрема, і бригада прикордонників гвардії наступу «Помста». Хлопці цілодобово виявляють і нищать озброєння, позиції та техніку окупантів, але їм потрібна допомога. Надійний пікап, аби підвозити боєкомплекти, дрони, а також комплекс радіоелектронної боротьби, без якого на позиції просто не дістатися через постійні загрози від ворога з повітря. Ціна питання усього цього добра – 470 тисяч гривень, майже півмільйона. Сума є дуже і дуже значною, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 15% від цієї суми. І сподіваємося також на ваш внесок, якщо у вас є така змога. Дякую вам за кожен донат, це дуже і дуже важливо. Це дуже і дуже важливо повсякчас нагадувати нашим військовим, що вони за нас там, а ми за них обов'язково горою будемо тут. QR-код або посилання зараз на екрані перед вами. Дякую вам за кожен ваш внесок. Дякую за те, що були зі мною цієї етерної години. Зараз наша невелика традиційна перерва, і тоді повертаємося до цієї студії, тож у жодному випадку не перемикайте.